Харківська область. Привіт, то. От вам цей салон. Як ви замовляли? Зробиш каву, я вже пила каву. Ми з тобою. А музику вам чути? Машина? Ти хочеш мені машину подарувати? Справа супер. Доброї ночі, добрий. Ти у мене кохана одна. Це біда, не біда, цей сон. Зараз сусіди мені зроблять цей сон. Хлопця немає. Давайте знайомитися. Я сьогодні перший раз зайшла в магазин, бо мені не стрічно. Давайте знайомитися. Мені тут що робити? А я знаю. Або так не шумить? До мене? На диванчик? Інстаграм, можливо, там я подумаю. Вона мені сміється. Помічає цей сон цей. Вона мене кохає. Ескорт? Фу, як не гарно. Як не гарно. Так. Хмельницьк. Дякую. Я з Волинської області. Дякую, боже, скільки трояндочок. Хороші зуби. Тому що хороший стоматолог. А хороший стоматолог нинче дорогий, як там говориться. Зараз, а як на тебе підписатись? Слідкувати. Я підписалась, можете написати мені в особисте повідомлення. Ну, я не повідносила. Я не повідносила. Привіт, доброго ранку. Мене такі сундучка, це як? Що там робити потрібно? Зріст? Я дуже малесенька, я дуже маленька. Мене так на плече і мене носити. Скільки коштує дом? Який саме будинок тебе цікавить? Про що ти? В якому смислі дом коштує? Дякую. Ага, а що там можна щось виграти, якщо будиночок ховати? Ну, сундучок відкривати. Дом? Дом стоїть мільйони, мільйони, мільйони доларів. Монетки. Зараз попробую зловити. А ти давно сидиш в тіктоці? Можу за подаруночки показати. Що б мені подарувати? А ще не шкода, мені б дуже приємно.
Я ж сьогодні перш... О, зараз будемо ловити сундучок. Перший раз у нас сьогодні вийшло. Нічого не зловила. А хто зловив сундучок? Що тут показують? Тут показують гарну посмішку і хороші емоції. Доброго ранку, друзі. Ставте, будь ласка, сердечко і підписуйтесь, даруйте подаруночки, мені буде дуже приємно. Привіт, привіт. Виспались? Подаруй щось солодке. Що тут є подарувати щось солодкого? Я ж не знаю, я ж говорю, я перший раз. Мені ось не спиться, і я ваше дякую. Ой, цукерочки. Чому всі сусательні цукерочки? Типу, лизне булькне молоко. І мороженка теж сусательне. Боже, мене дивляться карту, а тут можна дати вам карту? А як її написати? Куди її написати? Її можна кудись написати? Чайний говорить, що саме?